Для поціновувачів хорового мистецтва в Мукачеві влаштували концерт. Крім місцевих хористів, порадувати відвідувачів виступом завітали і гості зі Львова. Сьогодні ми проводимо чергове традиційне осіннє свято хорової музики, яке Мукачевська хорова школа хлопчиків проводить вже більше 30 років. Сьогодні на нашому святі зразковий дитячо-юнацький хор «Радуниця» з міста Львова, які є нашими друзями і які сьогодні подарують Мукачеву частку своєї душі і пісні. На сцені виконували твори відомих українських композиторів, українські народні пісні в авторській обробці та також вічну класику. Гостей зі Львова публіка зустріла тепло. Вони дарували чимало пісень. Львів'яни кажуть, раді взяти участь у концерті, який відбувся в Мукачеві, і приїздитимуть на Закарпаття і надалі. В минулому році вони були в нас, і в цьому році запросили нас до себе на таке гарне свято хорової музики. Так як наш час тепер такий тяжкий час, то ми виконуємо патріотичні твори, хоч вони завжди на часі. Співаємо стрілецькі пісні, повстанські пісні, сучасні пісні. У глядачів від побаченого та почутого після концерту залишилося чимало приємних вражень. Діти дуже виховуються, розвиваються, мають якусь перспективу в майбутньому, так що ми дуже задоволені, можна багато-багато говорити. Я дуже полюбляю хорову музику, тому що для дітей це є дуже великий розвиток.